Селям алейкум, в етері телеканал АТР, мене звати Айдер Мужтабаєв, і сьогодні я дуже радий, що до розмови з нами знайшов час долучитися Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії Південного напрямку, людина, якій я безмежно довіряю. Привіт, Сергій. Вітаю, друже, слава Україні, слава Збройним силам. Героям слава! Я хочу, крім того, що я сказав вже про Сергія, сказати, що Сергій Братчук веде дуже популярний телеграм-канал, і цей канал я постійно читаю, тобто не просто там раз на день або раз на двічі на тиждень в режимі онлайн. Я всім дуже раджу глядачам нашого каналу підписатися просто зараз на канал Братчук в телеграмі і будьте в курсі всього. Алло, Сергій, ти мене чуєш? Так, чомусь технічно переривається трошечки зв'язок, сподіваюся, далі буде краще. Ну тоді давай, я одразу почну питати. Ти людина одеська, людина південна просто по своїй суті. І там якраз на півдні відбувається зараз, ну як би так сказати, як кажуть, глобальний південь. А для нас глобальний південь – це український південь. Там відбуваються зараз події, які нам, глядачам, там, навіть людям, які там постійно слідкують за інформацією, але все одно осягнути важко. Ти людина, яка постійно в інформаційному потоці, і ти можеш зібрати це докупи і проаналізувати зараз в прямому етері для наших глядачів ситуацію на фронті, як вона є на сьогодні. Ось останні новини про те, що український прапор замайорив в районі поблизу Олешок на лівому березі Херсонщини тощо. Що маєш сказати по останніх новинах? Дякую за добрі слова. Я дійсно людина півдня. Я тільки єдине, що називаю не глобальний, а спекотний південь у прямому переносному значенні цього слова. Народився в Криму, прожив на Херсонщині і зараз вже 30 років виповнилося, як є одеситом. І тут на південних теренах доводиться і воювати в тому числі. Тому так, людина півдня. Що відбувається, як відбувається і чому ці сценарії за великим рахунком були передбачувані, не дивлячись на те, я трошечки буквально історії, що 24 лютого ми всі опинилися в тій ситуації. Я кажу перш за все про Херсонщину. Особливо мене турбує, звичайно, Лівобережжя, тому що я звідти, що так швидко ворог зміг подолати наші перешкоди. Друже Сергій, Сергій, я тебе прошу, посунься вправо трохи, бо ти випадаєш із кадру просто, ну реально. Ще трохи, ще трохи. Ну так нормально, да. Я перепрошую. Так краще, так? Так, я перепрошую, просто так погано. Так, все добре, все так має бути. Тому, звичайно, мене хвилює Лівобережжя, звичайно, ті процеси, які відбуваються зараз на лівому березі, зокрема і на півдні нашої держави, вони цікаві, вони, загалом передбачувані були, а з іншого боку, для ворога сьогодні є непередбаченими, тому що ми бачимо перекидання тих резервів, які сьогодні існують, в тому числі на південних напрямках. Ворог намагається кидати сили то на північ, то на схід, то, власне, сюди знову повертатися на південь. І абсолютно вірно порівняння про всесвітній глобальний такий південь, який відіграє, ми бачимо тепер дуже важливу роль у геополітиці сучасній. Той український південь, він сьогодні є основою нашої майбутньої перемоги. Я зараз кажу без пафосу, хоча мені, звичайно, хочеться говорити так високими якимись словами, тим не менше, саме південні оці дії, що відбуваються, це ті події, які сьогодні формують, я перепрошую за тавтологію, події майбутнього. Тому що ми говоримо про звільнення нашого лівобережжя, ми говоримо про частину окупованої Запорізької області, ну і, власне, те, що нас теж хвилює, це вихід на адміністративні кордони до Криму, це деокупація Криму.
І дякуючи Богові і Збройним силам України, питання Криму взагалі повернулося у глобальну політику. На порядку денному сьогодні Крим теж в такому величезному пріоритеті, тому що ми знаємо, що без звільнення Криму у нас не буде звільнення України, це теж зрозуміло. Лівий берег, прапор. Дійсно, сьогодні бачимо таке відео. Хочу зазначити відразу, що на лівому березі Херсонської області, на лівому березі Дніпра відбуваються певні дії певних підрозділів. Сьогоднішня подія, звичайно, вона радісна. Я сподіваюся, що з точки зору безпеки воєнної операції все буде добре. Про це теж треба пам'ятати. Ми ж не даремно говоримо постійно про інформаційну тишу. Наші хлопці там є, і я вже сказав, виконують певні дії, від чого ворогам на нашому спекотному півдні стає дуже спекотно, стає лячно, тому оці перекидання резервів, це і говорить про те, що треба закривати дірки. Дірки в чому? Звичайно, в обороні. Я не можу зараз сказати про те, що завтра ми там будемо звільняти вже нову Каховку, чи сунутися далі по цьому берегу, Горностаївка, Велика Лепетиха. Отут в мене ж, ну зрозуміло, чому я так натякаю, коли Велика Лепетиха і так далі, тому подібне, але це буде відбуватися, і всі ці події на фронті, вони зараз пов'язані. Ну і власне, коли питання виникають про деокупацію тимчасово окупованого півострова нашого Кримського, то хочу зазначити, що зараз маємо етап демілітаризації. Я його саме так називаю, тому що саме цей етап, він стане плацдармом для подальших дій. Ми говоримо про цей етап демілітаризації, тобто це знищення логістики ворога, власне, що всі спостерігають Керченський Кримський міст, ми говоримо про Чонгар, ми говоримо про знищення боєприпасів ворога, ми говоримо про арсенали, про бази, ми говоримо про те, що Чорноморський флот Російської Федерації, він зараз з північної, північно-західної, західної частини Чорного моря, він прибрався. Він же не просто так пішов, тому що хоче оголосити про жест доброї волі. Вони навпаки намагаються туди повернутися, намагаються там атакувати острів Зміїний, намагаються зашкодити відкриттю нової зернової ініціативи, нового коридору, що буде у майбутньому. Але процес демілітаризації, він дає нам надію про звільнення Криму. Вона нас ніколи не полишає. Тому що кожен з нас хоче повернутися до нашого Криму, і так це відбудеться обов'язково. Ну і, власне, подивіться на дії наших військових. Колись жартома в одній студії я сказав, дуже багато говоримо про контрнаступ, дуже багато аналізуємо, різні напрямки вказують, в тому числі, ну, експерти різного рівня, скажімо так. А я кажу, пожартую, можливо і ні, що контрнаступ український почнеться з території Криму. На мене так подивилися, чесно кажучи, ну, як на дивака, але ну, ці певні дії нашого головного управління розвідки, і це не перше десантування для виконання тих чи інших завдань, звичайно, це не контрнаступ, ми це розуміємо прекрасно, а з іншого боку, як кажуть, оці мантри наші, вони до Бога линуть, і все це відбувається. Дуже багато зараз можна говорити про те, що відбувається на лівому березі, але мені здається, я так досить коротко, але все-таки описав такі найголовніші питання. Тому, якщо будуть далі, будь ласка, готовий розшифровувати те, що, можливо, не досказав. Ну, тут питань забагато. І перше, з того, на чому ти закінчив, Сергію, це унікальний абсолютно рейд до Криму, який здійснили наші розвідники на човнах. Ну, якщо ми бачили там відео, хтось бачив, такі, ну, військові, але дуже легкі човни. І відстань, я розумію, ну, якщо по мапі подивитися, це приблизно 150 кілометрів до того місця, де висадилися наші бійці. Вони там виконали якусь заскладне завдання, якесь, вивели з ладу там багато техніки і повбивали окупантів. Якщо можна подробиці, розкажи, будь ласка, бо це дуже цікаво, і в першу чергу ми дуже шануємо героїзм цих людей, які зробили, ну, фактично неможливо. Ну, уявити собі таке, ну, я б не міг, наприклад. А люди взяли і зробили. Як так сталося? Як вони змогли це? Ну, по-перше, треба сказати,
от знаєш, лунає таке запитання дуже часто: а коли ми повернемось до Криму? Я маю відповідь, я по одеськи питанням на питання: а хто вам сказав, що ми звідти пішли? Це про той партизанський рух, про тих дійсно героїчних людей, які знаходяться на території тимчасово окупованого півострову, які продовжують боротьбу різним чином, різним форматом. Я зараз не буду на цьому зупинятися. Я розумію прекрасно, як відслідковуються ці етери, особливо про Крим, і як там ФСБ нишпорить по кожному закуточку українського Криму, намагаючись знайти цих людей. Ну, по-перше, хочу їх заспокоїти. Поки що не в пакетах, але так заспокоїти, що не знайдете, не дочекаєтесь. Так от, що стосується наших бійців, то не йшли з півострова, і ці операції, це була, звичайно, не перша, далеко не перша операція і не остання. Ну, до речі, керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони пан Буданов, він, власне, і особисто брав участь в таких операціях. Зараз не розкривається подробиць про те, що, можливо, він був і зараз, я не здивувався під час цього рейду. Зокрема, і про 16-й рік ми знаємо точно, що він там був, що він виконував бойові завдання. Тут, до речі, треба відзначити найголовніше, на мій погляд, те, що дії наші вдалі, те, що вони зухвалі, те, що вони продумані, і це суперово, але кожна дія наповнена практичним, я підкреслюю, практичним змістом з військової точки зору. Ну і, власне, не забуваємо про психологічні моменти, емоційні, не лише для нас, коли ми бачимо наш прапор на лівому березі Дніпра, або бачимо наш прапор, наприклад, десь там на мисі Тарханку. Практичний зміст, абсолютно вірно говоримо про те, що знищені деякі об'єкти, знищений ворог фізично, і це теж зрозуміло, і це не додає, наскільки мені відомо, і це зрозуміло, з яких причин, настрою російським окупантам, які знаходяться на території Криму. Вони з 2014 року розслабилися, вони зробили висновок, що начебто їм нічого не загрожує, і Україна на Крим махнула рукою. Але сьогодні це вже відчувається, що ніхто і не махав рукою. Можливо, були якісь там моменти, я про них зараз не буду. А от, власне, після початку повномасштабного вторгнення це буде відбуватися. Ми говоримо про партизанський рух у Криму, і є такі здобутки, що ними вже можна пишатися, і це лише те, про що озвучено. Так от, щодо цього рейду. По-перше, дійсно встановили прапор, дійсно навели шороху, дійсно знищили кілька десятків військових російських і понищили також боєприпаси російські і російське озброєння. Причому я ще раз хочу сказати, що такі операції, наскільки відомо, вони будуть тривати. Звичайно, це такі операції, які не можуть, на жаль, як би нам не хотілося, відбуватися кожного дня, тим не менше. Але ця зухвалість, вона дала свої результати. І я завжди в інформаційному просторі відслідковую, звичайно, як ворог на це реагує. Ворог дуже нервово відреагував, тому що з переляку навіть не вистачило якогось креативу розповісти про цю операцію, а видумали там байку про те, що якийсь турист з якоюсь берданкою там намагався ганяти загін спецпризначенців українських по берегу. Я коли це читав, я розумів, що це настільки для них було шоком, що вони навіть не покреативили, нічого такого не придумали, що якийсь там їхній військовий там на БТРі якому-небудь там наш десант там в море викидав. Тому це добре. Це от тут інформаційний момент, про який я завжди хочу говорити, наголосити на цьому. Коли події відбуваються, наприклад, на великій, беру в лапки, Росії, то ця цензура, яка там існує на болотах, вона не дає можливості цій інформації швидко поширюватися російськими просторами. А от в Криму все-таки тут легше, і ця інформація дуже швидко розійшлася територією півострова. Тобто всі знають, що відбулося, і що українські військові висадилися і виконали завдання. Оце ворога турбує, він хвилюється, він нервує. І я очікую, що зараз який-небудь черговий похід, той самий Константінов, він чомусь це полюбляє. Я не знаю, що він там палить чи випиває, але він буде оголошувати похід на Одесу. У нас вже дискусія така заочно відбувається періодично.
Я його запрошую очолити цей похід на Одесу, готовий його зустріти в будь-якому місці, в будь-якій точці Одеської області, Миколаївської, навіть Херсонської. Ну і побачимо підсумки цього походу. Ну, Константинов це, в принципі, це як кумедна фігура. Якби він не був злочинцем, то можна було б просто з нього сміятися. Бо дійсно він бреше дуже часто і часто бреше дуже смішно, хоча сам він цього не помічає, як будь-який поганий гуморист. Я хочу, знаєш, про що уточнити? Ось, в принципі, зараз так відбувається, і це Буданов теж підкреслив, що жодного безпечного місця у Криму вже немає. І це є фактом. Там, ну ти ж моніториш краще за мене, там відбулися і атаки і по складах, і по частинах, і по базах. І ось цей просто абсолютно зухвалий рейд, який передбачити там росіяни не могли. І вони нічого з цим не зробили, хоча нібито вони мають всі засоби там і можуть там знищити будь-кого, а будь-кого можуть, а українських розвідників чомусь ні. І тобто багато брехні. А насправді, наскільки вразливий Крим, ну як його ж називають авіаносієм таким, да? Ну тобто російським, де багато зброї, багато частин, багато техніки, багато логістики. Що зараз змінюється саме по логістиці, бо без логістики сучасна війна абсолютно неможлива. І я думаю, що в принципі логістика, вона дуже вразлива і це дуже ефективно, коли, якщо і коли армія наша точно знає, куди бити і що виводити з ладу. Там були ж атаки і на Чонгарській, ну і інші, ти знаєш, да? Зараз що з логістикою окупантів на півдні, ну в Криму і на півдні в цілому? І чи пов'язані проблеми з логістикою, з просуванням українських військ на півдні? Щодо просування, я почну з цього. Ворог створив, до речі, в Азовському морі своє угруповання військово-морське. Є штаб у Маріуполі. Для чого? Для того, щоб якраз ускладнити просування наших військ на півдні. Ми, до речі, бачимо, що ворог почав атакувати з ракетоносіїв з Азовського моря. Звичайно, це пошук нових маршрутів для того, щоб обійти систему протиповітряної оборони з одного боку, а з іншого боку, завдання цього угруповання саме військово-морського на Азові – це намагатися зупинити просування українських військ на півдні, в тому числі і до Криму. Ми це прекрасно розуміємо. Щодо логістики далі, ну звичайно, всі ці цілі морські, військово-морські на Азові, як і в Чорному морі, вони є для нас законними, і по них треба бити. Я думаю, що є у нас тепер флотилія, ну принаймні флотилія, можливо, і флот оцих морських надводних дронів. Я називаю ці дрони малюки-котигорошки. От і я, до речі, після використання цих надводних дронів, як і в дитинстві, знову вже доволі солідному віці повірив, що казковий український герой Котигорошко, він дійсно існував і жив на цьому світі. Так от, що стосується логістики, що стосується контролю за тимчасово окупованим Кримом, ну, принаймні те, що розвідка знає все, ну, майже все, давайте говорити так, це зрозуміло. Що стосується логістики, ці удари, звичайно, не є випадковими. Звичайно, це використання і космічних засобів розвідки, там якихось інших, але ж ніхто не відміняв і, як кажуть, очі на нашому півострові, які є у будь-якому куточку. Ну, якщо ворог думає, що ми не бачимо, то я, наприклад, можу зараз сказати, 30 автівок з відповідним БК і іншим озброєнням десь буквально годину-півтори тому посунулися колоною від Керчі у бік Сімферополя. От бачите, я знаю. А якщо знаю я, то повірте, що наші розвідники знають набагато більше. Так от, щодо контролю за Кримом, ми можемо говорити про те, що з отриманням, з використанням певних засобів вогневого ураження дійсно будь-який куточок українського Криму з військовими, підкреслюю, цілями законними, він є контрольований. І, звичайно, зараз ніхто не говорить про те, що ця вогнева лавина, вона має впасти на півострів, на голови кримчан, як вони кричали, деякі зрадники, там каміння з неба. Цього не буде, буде поступове
просування по цих напрямках, буде продовження етапу демілітаризації тимчасово окупованого Криму, бо дійсно наш Крим ворог називає там авіаносцем, я не знаю, там по-різному, але те, що він є величезним хабом для російської армії, це теж зрозуміло. І це те, що впливає на хід бойових дій не лише на півдні нашої держави, а буквально по всій лінії фронту. Тому що це і БК, це озброєння, це особовий склад. Ну і власне те, що періодично вибухає, наприклад, у Перевальному, вибухало у Джанкої, і після того стало трошечки менше калібрів, якими обстрілюють, в тому числі і Одесу. Ну, вже говоримо там, ну, Чонгар, ну, зрозуміло. Тут зараз можна взяти мапу Криму і називати будь-які об'єкти військові. Я не можу назвати об'єкт, який не є підконтрольним. Яким чином? Ми говорити про це не будемо. Але кажу і про вогневий контроль. Тобто використання ракет, наприклад, дальної дії, це, звичайно, ворог чому такі переляканий, ну насправді, так, бо не знають, де вдарить, і воно димить, воно горить. Я з задоволенням дивився кадри, наприклад, з Перевального. Звичайно, після 2014 року я там поки що не бував, але до 2014 дуже часто знаю ту військову частину, і я можу здогадуватися, де приблизно вибухало. Саме там, де були оці склади, на яких зберігається в тому числі і БК. Тому оцей хаб кримський військовий, він підконтрольний. І ще раз хочу сказати, це не говорить про те, що зараз всі побігли в лобову атаку і мусимо наступати, як би нам, наприклад, не хотілося, і завтра підняти прапор вже десь у Сімферополі, а ще краще в Севастополі, і сказати, хух, ворога немає. Цього не буде, але поступове тискання ворога дійсно буде, і з допомогою спецпризначенців, як це робить пан Буданов з своїми підлеглими, ну і, власне, це роблять підрозділи Збройних сил, що будуть використовувати, я вже сказав, далекобійні ракети. Не забуваємо про море. А море взагалі ситуація оперативно змінюється. Кораблі почали тиснутись до Новоросійська, в якому теж тепер небезпечно. Небезпечно усім військовим, небезпечно усім тим судновласникам, які, порушуючи санкції, продовжують працювати з Російською Федерацією. Тут мова ж і про військову безпеку, і про економіку в тому числі. Так що дійсно все під контролем. Як це буде розвиватися далі? Який буде практичний зміст у цих дій? Ну, ми побачимо, поспішати не будемо. Я хочу запитати, уточнити в тебе про зерновий коридор. Як він зараз працює, чи працює? Періодично ми ж бачимо повідомлення про те, що те чи інше судно прийшло з українського порту, прийшло там на Босфор, тощо. Наскільки терористи російські контролюють море навколо Одеси, ну, наші або нейтральні води? Щодо зернової угоди, та попередня, вона, як казав президент Ердоган, президент Туреччини, вона пішла в історію, та зернова угода, мала свої здобутки, мала дійсно свою історію, яку, ну, власне, в Одесі ми тут спостерігали від першої ракети, яка прилетіла в порт, було підписано цю угоду, і буквально ж доби не пройшло, і ракета вже була в порту. Унікальне відео, не все зараз і можна показувати, зрозуміло, але я поділюся, я обіцяю, як це було насправді, і як на фоні історичної частини міста летить ця ворожа ракета в наш порт. Так от, щодо зернової угоди, то дійсно пішла в історію, нової поки що немає. Я особисто дуже сподіваюся на формат без участі Російської Федерації. Дуже вдячний усім морякам, а також капітанам екіпажів. Перший це був контейнеровоз Йозеф Шульте, прапор Гонконгу, який вийшов з Одеського порту, пройшов відповідним, зараз його називають гуманітарний коридор, йшов територіальними водами України, потім там Румунія, Болгарія і, власне, до Босфору. Не було проблем. Буквально 2 рази виходив з наших територіальних вод. Можливо, там були певні нюанси, ризики якісь, але все було вдало. Те саме стосується і Балкера Примуса, який опинився 20 лютого в Одеському порту і, власне, зміг вирватися на свободу, на волю вже лише зараз, встиг змінити прапор, встиг змінити господаря, але, власне, вантаж пішов, він уже біля Босфору, він працює. Це не новий зерновий коридор, хоча він має
всі підстави стати таким цей маршрут. Це зараз гуманітарний маршрут. Це маршрут для тих кораблів, для тих суден, які опинилися на час Великого вторгнення, на початку Великого вторгнення в наших портах Великої Одеси. Збройні сили України в особі військово-морських сил нашої держави, вони гарантували, що зараз є така можливість, щоб ці кораблі вони вийшли з портів. І, власне, 2 пройшли, ще, наскільки мені відомо, залишається 5. Ну, саме тих, що були на початок війни. І вони теж готуються на вихід. Чи є ризики? Ризики, звичайно, існують. Чи є можливість у російського агресора вдарити? Ну, калібри ще ніхто не відміняв. Ми це прекрасно розуміємо. Тим не менше, ми всі говоримо про те, чи наважиться Російська Федерація бити по територіальних водах країн НАТО, які є в Чорному морі. І я знаю, що вони готові на все можливо, але ну навіть думаю, що цього не станеться. Ну, це вже оголошення війни НАТО. Я думаю, що Росія на це не піде при всій своїй цій кровожерливості. Тому, можливо, цей маршрут, можливо, інші відпрацьовуються, стане основою майбутньої зернової угоди. Буде візит пана Ердогана до Росії, будуть перемовини з Путіним. Я думаю, що Росія свої ультиматуми, вона розуміє, що на них вже не реагують. Не реагують і формують нову зернову угоду без участі Російської Федерації. Оце їх лякає насправді. І тому вони зараз і чекають Ердогана, щоб якимось чином під соусом жесту доброї волі, під соусом рятування світу від продовольчої кризи, від голоду, вони скажуть, так, ми готові повернутися, бо ми такі добрі, такі гарні. Може статися і так. Але все-таки дуже хотілося, щоб ця зернова угода, ще раз повторю, вона була без Російської Федерації. Сьогодні це можна зробити. Дай Бог, щоб так і було. Я хочу перейти до трохи іншого напрямку нашої розмови про російську дезінформацію, яку вони розповсюджують, у тому числі за допомогою телеграм-каналів, своїх медіа. Наші їх підхоплюють боти, фабрики тролів, які працюють на постійній основі всі ці роки. І, на жаль, українці починають репостити. Ти, як людина дуже фахова з цього приводу, ну, я чекаю від тебе і конкретних порад, як людям відокремити там правду від нісенітниці. І такий ще приклад наведу, свіжий. Ось я просто на екрані з «Української правди» читаю. Україна втратила лише 5 із 71 танка «Леопард-2» за час літнього контрнаступу, пише американське видання Forbes. Причому, скоріш за все, як пишуть журналісти американські, екіпажі всіх цих «Леопардів», які були уражені, могли евакуюватися і не загинути. При тому ми чули, чому я згадав про «Леопарди», ми чули багато російських таких вкидів про те, що все, «Леопарди» кінець, ми їх там пачками знищуємо, їх вже немає, давайте ще, НАТО, там, ми всіх там розіб'ємо, тощо. Ну, це просто як приклад. Ти тим більше, я думаю, чув і бачив таких новин фейкових, які спрямовані на те, щоб посіяти в українців зневіру в результатах контрнаступу, зневіру в силі Збройних сил України, зневіру, зрештою, в собі, і створити такий вигляд, що російська армія перебороти неможливо, вони всіх переможуть, і так далі. Так? Що в реальності, які ІПСО ти зараз спостерігаєш, з чим ти стикався останніми днями, може тижнями, і що насправді дуже легко спростувати? Що стосується контрнаступу, з останнього найсвіжішого, я думаю, що ця тема вона буде продовжена, буде в розробці, як кажуть, для того, щоб вкидати нам інформаційний простір. Це те, що от Збройні сили України там 2 місяці вже ведуть фактично контрнаступ. Я не знаю взагалі, а хто визначив ці терміни початку контрнаступу, там його закінчення або проходження якихось етапів. Я пам'ятаю, як генерал Буданов, ми його сьогодні, до речі, дуже часто згадуємо, ми маємо на те підстави. Відповідаючи на питання нашого колеги-журналіста, він сказав, а ви знаєте про терміни контрнаступу? Абсолютно логічна відповідь, тому що про це не знає ніхто, крім вищого військово-політичного керівництва держави. Кілька людей максимум і то. Я не знаю, чи визначаються так конкретно по датах,
що там 31 серпня маємо бути там в Вербовому, наприклад. Так от, говорять про конкретні дати, що 2 місяці пройшло, а там відбили там одне село. А що буде далі? Ви ж розумієте, це була перша лінія оборони, і так важко пройшли, а далі нічого не буде. Далі всі кричать: от до Токмака там залишається 15-20 кілометрів. Це степ широкий. Ну ви уявляєте, що буде в степу, коли російська армія це все буде бачити і буде бити, буде знищувати і палити. Всі починають замислюватися. Слухайте, ми коли говоримо про взяття тих чи інших, звільнення, вірніше, тих чи інших населених пунктів, ви що думаєте, що це мегаполіси там сільського типу зараз знаходяться? Там нічого немає. Там руїна, те, що як завжди буває після руського міра, і хлопці йдуть. Ну так само, чому хтось думає, що люди вийшли на прогулянку і тим степом будуть йти. Але закидаються оці сумніви. До речі, дуже часто використовується, я бачу, в тому числі і західні медіа. Ми ж не повинні забувати, це я для наших підписників, для глядачів говоримо, що гроші на Заході у медіа теж відіграють певну роль. Є можливість у якомусь форматі подати ту чи іншу інформацію, що, власне, і відбувається. Пам'ятаєш публікації останніх днів про те, що повільний контрнаступ, він іде не так, як треба. Ну, хто може оцінити сьогодні, навіть ми, знаходячись в Україні, повністю, я не знаю, відсотків на 5 не можемо оцінити, як все-таки відбувається контрнаступ загалом по всьому там фронту чи оборонні дії. А тут розкладають нам по поличках ексклюзивний матеріал від окопу до штабу, що розказують те чи інше. Люди добрі, не забувайте про це, що треба довіряти офіційним джерелам інформації. Це я не про цензуру, що нам щось приховали. Ну я вам скажу, там приховують, не приховують. Ми маємо розуміти, що є втрати у нас. У нас це не прогулянка, дійсно. У нас є втрати, тому коли говоримо, що люди мають йти до війська, тому що ротація має бути, це правда. Це ті реалії війни, які сьогодні є. Але це ж не означає, що, вибачте, нас всіх били і ми тут вже не встанемо. Та ні, ну рухаємося вперед. Кожен день рухаємося. Кожен день. Ви подивіться, де на Росії сьогодні ми чуємо новини про те, що українці відступили. Вони намагаються це малювати. Але ні, немає цього прикладів такого. Ну, тому йде повільно контрнаступ. Це про західні медіа. Ну, поради відразу. Не тягайте у свій мозок російські джерела інформації. Жодних. Від гарних русських там до поганих росіян. Ну, для мене особисто немає такого поняття гарні росіяни. Перепрошую, що так кажу, але це правда. Тому оце мінус, мінус, мінус. Так само, як під час повітряної тривоги 30, 40, 50, 60 і далі ракет летить в бік Одеси. Я завжди кажу, так, проведіть зараз чистку на своїх телеграм-каналів. Це хто написав там 20, 30 і більше ракет, викреслюйте і забудьте про них. Є єдине попередження про ракетну загрозу – це повітряна тривога. Ідіть до укриття. І почитайте книжечку, і там або випийте чаю і кави, якщо є така можливість, щоб не було цього хайпування на темі. Це перша порада. Друга порада, власне, обмежити інформування своє особисте, не брати 150 каналів, телеграм, там, не знаю, ну, про друковані медіа сьогодні менше говоримо, звичайно, електронних медіа і так далі, тому подібне. Подивіться, хто не хайпує на темі, хто намагається аналізувати, і ці висновки робить дуже обережно. Про це мусимо теж говорити. Я завжди кажу, що є російські інформаційні щі, є український інформаційний борщ. От ви собі порівняйте, що ви оберете. Наш український борщ чи щі? Все, дуже легко все стає. Викресліть ці всі російські канали і про них забудьте. Тому дуже обережно з цим. Ну і щодо таких останніх тем, дуже цікаво по озброєнню. Я наскільки сміявся, що показують ті самі леопарди, там, що підбиті. Вони тягали один леопард, я навіть не знаю, чи не леопард, якийсь інший вид озброєння, декілька разів, що підбило 1, 2, 3, 4, 5, тобто один танк, який фігурував там у 50 повідомленнях, і екіпаж танку Альоша, от у них креатив, так, навіть отримав якісь зірки героїв чи медалі від бункерного діда. Я дуже сміявся, це так само, як вони кажуть, Альошки. Ну,
Альошки це взагалі це якийсь так верх цього креативу їхнього. Так от, головне правило не читати російські джерела інформації. Все далі інше з вашою допомогою, в тому числі, можна визначати, дивитися, як що відбувається. Якщо це буде зроблено, то можна в це не вірити. Ну, власне, про походи на Одесу я чую, ну зараз трошки менше, ледве не кожного тижня. До речі, знову почали тягати. Якісь хакери внесли якусь нашу там структуру офіційну до реєстру, якогось там російського реєстру. От, і всі починають: о, ворог уже тут не спить, ворог. Слухайте, ну зараз хакери можуть робити все, що хочуть, завгодно. От, тому не треба лякатися, не треба панікувати. Ну а щодо фронту, то взагалі обмежити інформацію, обмежити максимально. Нехай розберуться фахівці, і знову таки дивіться, хто дуже багато пише про фронт, він про той фронт, як правило, нічого не знає. Ну, не знаю. Ви розумієте, що є певна категорія людей, які можуть написати кожного дня багато інформації, але з огляду на безпековість цієї інформації ми про це не пишемо. Ви думаєте, мені не кортить написати першому? Ну, я ж нормальний журналіст, так? Тому що я ж не перестав бути журналістом, так? Що наші там звільнили, причому це, наприклад, там батальйон Арей Української добровольчої армії, який діє у складі відповідної бригади Збройних сил України, звільнив там якесь село разом з морською піхотою українською. Мені не кортить про це першому написати. Я сам собі кажу: Сергію, от тобі доля, мовчи, нехай напишуть там Генеральний штаб, і це нормально. Це ті правила, які мають виконуватися. Бо я розумію, що за цим життя наших людей, за цим життя наших хлопців. Недалекий приклад, коли повідомлено про те, що якась бригада вийшла на певні рубежі і провели ротацію. Що відбувається далі? А далі відбуваються прильоти. Причому з використанням авіації, жорстокі обстріли. І так було, воно так і є. Думайте про тих людей, які там на фронті, і розумійте, що інформація дійсно зброя. Коли мені дехто говорить про те, що а що ці там ІПСО, люди стали мудрішими. Як не гірко про це говорити, але багато в чому мудрішими, на жаль, не стали. Так що, друже, у нас з вами дуже багато ще роботи щодо ворожих ІПСО, і треба їх розбивати, розбирати, показувати. І я думаю, нам це вдасться. Ну, я такий самий приклад можу навести. Я теж там про деякі дії знав за 3 дні до того оголошення Генштабу, але я навіть думки не було про це не писати, бо там потрібно зробити зачистку, потрібно людям в опорні пункти зробити, потрібно окупатися, зайняти позиції, змінити позиції. Ну, це не можна просто. Да. І нехай вони там мучаються питаннями, нехай вони в своїх каналах там щось пишуть, вигадують, або потім кричать, що жах, все пропало. Нехай це будуть вони. Скажи, будь ласка, просто якщо взяти так і подивитися на два війська, на терористичну російську армію і на армію України, які свої переваги використовують окупанти, і які в них є очевидні для тебе недоліки? Це я маю на увазі і зброю, і особистий склад, і настрій, мотивацію тощо. І так само, що в нашій армії, які сильні сторони наразі в нашій армії, бо все змінюється, і це не лише лінія фронту, а і обладнання, і зброя, і все, що завгодно. На твою думку. Так. Ну, почнемо з ворожого війська, з ворожої армії. Ну, по-перше, найголовніше, ми не будемо говорити про те, що там воюють лише чмобіки. Це зрозуміло. Є в них підрозділи, які, я не хочу говорити, вони елітні, вони боєздатні. Тобто боєздатні, можуть вести бій, можуть завдавати шкоди, інколи чималої шкоди нашим підрозділам, і це треба розуміти. Таким чином, коли ми про це говоримо, я швиденько перестрибнув, ми також не знецінюємо звитягу наших підрозділів, які цього ворога б'ють, просуваються. Мені коли кажуть, ой, що там 200-300 метрів, я рекомендую взяти бронік, найлегший, взяти берці, взяти шолом і просто під це спекотне сонце зараз вийти навіть на Хрещатик. Навіть на Хрещатик. Там вчора рекорд, кажуть, був температурний після 43-го року. Вийдіть і пройдіться той Хрещатик, і ви зрозумієте, що таке цих 100 метрів. Так от, ці підрозділи у них є.
Що є слабкими сторонами? Це низька технологічність цієї армії. Вона, не дивлячись на те, що термін величезний після розпаду Союзу вже пройшов, вона так і не змогла, ця російська армія, перейти на високі технології, щоб вони не говорили там про царматушки, там про що там в них арматушки і так далі, тому подібне. Не змогли. Я, до речі, тут, коли ми про це говоримо, завжди хочу підкреслювати і на повному серйозі про це кажу, що після війни треба якийсь у нас в Україні невеличкий пам'ятник поставити російській саме військовій корупції. Це те, що не дозволило російській армії дійсно розвиватись так, як вона могла на тих нафтодоларах робити і розвиватися. Тому низька технологічність, корупція, власне, я вже зараз назвав, низький дуже моральний дух цих рабів, які йдуть воювати. Але у цьому ж, як не парадоксально, є і їхній плюс, що їх дуже багато. Це не до того, що я хочу когось залякати. Їх дійсно багато. Коли ми говоримо м'ясо, ми говоримо саме про м'ясо, тому що це не люди, які повзуть і йдуть, і для того, щоб їх зупинити, їх треба знищити. Кажу, як є, треба вбити. А вони не підіймаються, не треба так розуміти, що він впав і знову піднявся, бо вони там якийсь бояричник п'ють, вони безсмертні. Вони не безсмертні, вони гинуть дуже швидко, але їх треба вбити, їх багато, ще раз хочу сказати. В цьому я не кажу, що ми програємо, просто їх багато. З іншого боку, у нас є технології. Так от, мотивація їхня, вона відсутня повністю. Я не знаю, за моїми даними, щоб там проявлявся якийсь отой солдатський дух якогось там дійсно воїна-освободителя в російській армії, тому що вони прекрасно бачать, що відбувається і як відбувається. Вони вгризаються в землю, вони будують оборону, вони воюють, вони атакують, вони радіють, коли вони виграють. Це зрозуміло, це людська психологія так працює, інакше не може бути. Багато техніки, вона знята з консервації, вона інколи, м'яко кажучи, не завжди їде відразу, треба ремонтувати, але цієї техніки дуже багато. Це витрачення нашого ресурсу на те, щоб навіть це заліззя, його знищити, щоб воно не рухалося далі. Власне, я сьогодні наводив приклад, що 30 авто їхало з Керчі у бік Сімферополя. Це лише один малесенький епізод пересування. 30 авто. Я ж не знаю достеменно, скільки там, можливо, все там снарядами забезпечено, так, ці автівки. Це скільки тих снарядів має бути? Багато. І вони всі підуть на фронт, вони підуть зараз десь під Херсон, вони підуть десь там на Запоріжжя. І це один епізод. Тобто всього багато, але це не говорить про те, що ресурс у них не вичерпний. Він вичерпується. Я все-таки сподіваюся, хто б як не критикував, в тому числі, звичайно, Збройні сили – це найголовніше, але на санкції добре було, щоб вони були в 14-му, як мінімум. Не мали в 22-му. Це теж зрозуміло. Тому, що є сильними у них сторонами? Оці частини, елітні вони їх називають, вони сьогодні навчилися воювати. Вони вже не йдуть тими парадними розрахунками, як це було 1,5 роки тому. Вони вже фортифікацію, наприклад, маючи час, зробили за всіма законами воєнного мистецтва. Тобто вона насичена, ця фортифікація, оборонні рубежі. Вони готові на них стояти, і вони дійсно вгризаються в землю. На деяких ділянках просто вирізаються. Вони воюють, саме воюють. Тому дуже складно нашим хлопцям. Але ота відсутність мотивації, яка є, вона є найголовнішим чинником, що допоможе нам все-таки виграти. Я зараз про нашу мотивацію. Вона є. Не дивлячись на втому наших бригад, не дивлячись на втрати, які відповідно є, і високі технології зброї. Це не до того, що зараз 2 літаки F-16 прилетять, ми завтра будемо умовно в Москві. Не буде цього, звичайно, але і ми бачимо, як діє ця зброя, і ворог на собі відчуває. І коли говоримо про, повертаючись до Криму, він сьогодні червоною лінією так іде, коли ми бачимо, як ті там хаймерси або шторми британські працюють, ті ракети, вона одна прилетіла, вона зробила більше справу, ніж там 100 снарядів, умовно. Так? І всі про це знають, про це говорять.
І є дійсно контроль над кожною точкою Криму. Ми це ж розуміємо. Тому мотивація, високі технології це те, що нам допоможе виграти в цій війні. Чого не вистачає? От я зараз не відкрию таємницю і не хотів би, можливо, про це говорити. Я просто навіть не те, що не вистачає, хотів би зараз всіх закликати. Ну давайте нашими настроями, думками ми все-таки повернемося. Ну якщо та ні, давайте навіть у лютий, 24 лютого минулого року. Ну, пам'ятаєте, як в Одесі, наприклад, у нас вулиці міста були заповнені людьми. Ну, хтось тікав, ну це зрозуміло. Хтось вивозив сім'ї і не повернувся, це теж зрозуміло. Але переважна більшість людей, чоловіків і жінок, вони, зокрема, йшли до нас на Канатну 35, де в нас був штаб руху опори Півдня України, ми його формували, почали співпрацювати з владою, з військовими, силовими структурами. Ці тисячі людей готові були брати зброю, взяли зброю і пішли воювати. Оця єдність, це не аморфне щось таке. Ця єдність, вона у всьому. У тому, що дівчата стали на кухні годувати бійців, хтось вже поїхав відразу на фронт, на різні напрямки, в бік Миколаєва, Вознесенська, хтось пішов до тероборони і так далі, то подібне. Хтось і коригувальників. Давайте повернемося морально до цього стану. Коли закінчиться війна? Оце до питання цього. Вона закінчиться, коли кожен з нас без виключення, без винятку, і в діаспорі в тому числі, буде розуміти, що я дотичний, маю бути дотичний до захисту держави і до нашої майбутньої перемоги. Не в обговоренні, а в конкретних справах. Тут дійсно два варіанти. Або ти в Збройних силах, або ти допомагаєш Збройним силам. Бо віра – це добре, але треба й конкретні справи. Знаєш, Сергій, коли мене питають, а коли ми звільнимо Крим? Я відповідаю, Крим буде звільнений тоді, коли ми всі дуже цього захочемо. І це бажання буде не лише там у мріях, а в діях просто, в будь-яких діях, спрямованих на підтримку війська. І про що тут казати? Тут і взагалі питання «коли» – це воно таке єзуїтське, воно таке дуже, до речі, підле таке питання. Коли, типу, хтось має за тебе це зробити, а ти такий красивий, курорт приїдеш, і коли там нещодавно Олег Сенцов, де ти бачив цей допис його, він воює зараз, і він сказав, що я ненавиджу всі ці дописи про шашлики в Криму, про там кавуни в Маріуполі, там тощо. Це не про життя. Життя – це про інше, це про підтримку армії і про те, що ні донорство, ні волонтерство не мають зникати, і будь-якої втоми там від війни бути не може. Яка така втома? Ми воюємо. Я хочу зараз відкрию. Так, я відкрию невеличку таємницю, що перше я зроблю після звільнення нашого українського Криму. У мене ця картинка з 2014 року, чомусь не знаю. Я хочу взяти величезний прапор України, бути обов'язково на коняці, мати нагайку, і хочу проїхатися по своїх колишніх родичах. І по всьому Кримові дуже багато. У мене мама з Криму, та я, власне, сам там народився в Красногвардійську. Це все, що я хочу. Про які шашлики? Я не мрію про ті шашлики. Ну, дійсно. От надрати ті дупи, я перепрошую, що, можливо, досить грубо кажу, оця мрія у мене є. А про інше я поки що не думаю. Бо дуже багато роботи. Нема на інше зараз думок. Коли, як? Та я хочу завтра вийти... Так. Я тобі обіцяю, коли ти проїдеш усіх своїх родичів і трохи втомишся, я тебе знайду там і чимось пригощу. Ну просто тому, що ти будеш втомлений, я теж буду, напевно, втомлений. Я там народився, я знаю деякі гарні місця в тому числі. До речі, там Сергій, якась дискусія йде, а що ж нам робити зі зрадниками? А що ж нам робити з колаборантами? А як нам з цими мати справу? А це ж люди жили в окупації, і нібито вони не винні, бо так сталося, це обставини так склалося, і вони були вимушені там десь працювати на Росію, а ми, що ж ми звірі, ми ж цивілізовані люди, давайте їх вибачимо. Жодного пробачення не буде. Я їм зараз, нас теж дивляться там окупанти, колаборанти. Я признаюся. Добре, я признаюся, відверта розмова. Я звір. Все. Хай буде так.
Ну, я теж не вважаю за потрібне вибачати навіть морально таких людей. І я їм раджу або зараз просто тікати з Криму, або знати, що з ними Так. буде, бо жодних подяк їм не буде. І жодних індульгенцій. Ми не Римська католицька церква, щоб їм іменем папи цього мерзенного видавати їм індульгенції. Нічого цього не буде. Або ви допомагаєте нашим військовим зараз, там нашій розвідці тощо, тим, що наводити там, ну знаєте, що там можна робити. Або не кажіть потім, що ви нічого не знали. І це таке моє звернення до мешканців Криму, які ніхто, ви всі або з іншого, або з того боку, або з іншого боку маєте, ну, в себе проявляєте. А так не буває, щоб під час такої війни там я нічого не знав, нічого там, я просто тут не співпрацював, а просто працював там в поліції, або там десь там вчив дітей там, що Путін велика людина. Ні, люди, це все вбиває. Це зараз те, що летить в наших військових, і в тому числі в напрямку Криму. Скажи, будь ласка, а як ти, Сергію, бачиш саме з військової точки зору деокупацію Криму? То з одного боку це типу якась там російська фортеця, там їхня там гордість, і слава їхня там тощо, як вони кажуть. А з іншого боку, Крим, він дуже такий, ну, вразливий до атак. І його розташування, воно таке дуже, ну, скажімо, ми маємо дуже сумнівну перевагу. І ніколи не в сенсі часу, а коли в сенсі обставин складуться такі умови для того, щоб Крим, щоб загроза для них, а для нас передчуття звільнення Криму стало абсолютно реальним, на твою думку? Ну, питання з одного боку просте, з іншого складне. Я спробую відповісти. Це дійсно буде процес витискання ворога з Криму. Не лише моральне, звичайно, більше фізичного плану. Коли ми говоримо про те, що їм краще потихеньку прибиратися, це абсолютно вірно. Тому що будуть здобутки на полі бою. Зрозуміло, у нас, дай Боже, всі це віримо, тримаємо кулаки, допомагаємо максимально всьому цьому процесу. Будуть кордони Криму, і зрозуміло, що ворог чекає там повторення якихось подій, що ми там поліземо через той перешийок, умовно, так. Ну, не буде. Зараз війни на сучасності, вони таким чином відбуватися, мені здається, все-таки не будуть. Це буде військово-політичне звільнення Криму, перш за все. Я сподіваюся, що до того часу вже навіть ті союзники, які в чому сумнівалися, навіть вже зараз, вони не сумніваються в тому, що Російську Федерацію, в тому вигляді, в якому вона існує, її треба, я не боюсь цього слова, знищити. Так. Я не кажу про вбивство людей, я кажу про знищення саме формату цієї недодержави, держави-терориста, яка ну, просто дістала вже всіх так, що їх в пеклі не приймуть. Так от, я думаю, що цей процес настане, і тому не даремно ми ж говоримо про логістику. Треба обрізати ту логістику, яка є. Літаками вони туди возити нічого не будуть. Якщо будуть літати тими повітряними транспортними засобами, їх треба буде збивати. Ті транспортники, бо вони летять на територію України і вони будуть військовими, це зрозуміло. Перекрити канали постачання, і тоді вони будуть змушені і через той міст ну, евакуюватися, тікати, там по-різному можна говорити. Ну, є один спосіб, наприклад, я зараз трошки з іронією пожартую, на Петербурзі десь місяць тому був заплив марафонський у Фінській затоці, перепрошую, на гумових жінках. От у мене асоціації чомусь з Кримом, що вони мають перейняти той досвід, ту гумову жінку десь вже собі приховати і готуватися до цієї евакуації. Ну, дійсно, логістика, порушення логістики і, можливо, в Криму буде підписання капітуляції Російської Федерації перед Україною. Хоча я чомусь з початку війни в мене інша мрія. Це має десь відбутися на території Російської Федерації, що саме там вони підпишуть капітуляцію, ну, наприклад, в якійсь сірій зоні, там Брянська, Білгородська або Курська області. Хай буде так. Ну, якщо в Криму складеться, буде в Криму.
Тому витіснити, ще раз витіснити. Бомбардування, зрозуміло, ніхто робити не буде. Ну, тут уже дійсно правда. Але військові об'єкти, я хочу зараз до кримчан звернутися. Я знаю прекрасно твою аудиторію, вона величезна, а з Криму там взагалі я розумію, наскільки вони все це дивляться. Перша рекомендація: шукайте прапор України. Приховайте поки що, але шукайте зустрічати наші війська. Якщо паспорт України ви не викинули, то ви надрозумна людина. Теж подивіться, чи все там в порядку. І, будь ласка, не з'являйтеся біля російських військових об'єктів. От цього робити не треба. Обходьте 10-ю дорогою. Четверте, обов'язково вкажіть координати, напишіть в чат-боті. Їх багато, різних наших структур. Якщо не боїтеся, підпишіться. Це вам менше буде там потім термін ув'язнення, а можливо навіть умовно дадуть. І щодо сигналів повітряної тривоги на майбутнє. У нас є в Одесі величезний досвід. Реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Це зберігає життя. От кілька рекомендацій. Ну, дякую за поради. Вони абсолютно практичні, бо я думаю, що там навіть наших порад уже в принципі не дуже потрібно, бо люди зрозуміли, що Україна прийде, і це лише питання часу. А скажи, от особисто для тебе, які ознаки того, що люди, окупанти, я людьми їх не дуже вважаю, але так чи інакше, що вони не впевнені в тому, що Росія вічна взагалі як наддержава, як вони її називають, і в тому числі як окупант Криму. Що видає їх невпевненість, на твою думку? Зневіра в саму Росію. Вони в неї не вірять, насправді. Ти думаєш, а вони ж так пишаються Росією, така велика Росія, така ми такі сильні. Натягнула на себе, перепрошую, труси з символікою Російської Федерації, то це не означає, що ті труси підходять за розміром і що під тими трусами, перепрошую, там все функціонує. Це, власне, про російську державу. Можна показувати багато що, а воно, таке собі. Будь-який збіг, він випадковий. Так от, немає в них віри в цю Росію. Вони її не бачать. Яка вона є? Радянський Союз, того не буде. Яка вона є сьогодні, вони гірше нас це знають. От мені здається, що в них цієї віри немає. І оця зневіра, в них вона має зміцнюватися з нашою допомогою. Вона має. Я розумію, вони раби, пропаганда, і зараз не варто говорити про те, що ми можемо в чомусь переконати. Ми їх не переконаємо. Я на це, до речі, теж не витрачаю час. З рабами говорити про вищу математику не треба, вони не зрозуміють її, бо вони раби, вони хочуть їсти і працювати на господаря. Але прийде той час, коли і господар почне зникати, бо хтось здохне в бункері, а інші повтікають. І хто дасть ту їжу? Ніхто не дасть. Самі вони не здатні це зробити. І тут з'явиться зневіра. От зневіра. Я думаю, що це найголовніше, те, що я можу зараз сказати і відповісти на це питання. Вони не вірять в свою Росію. Це добре для нас. У нас буквально хвилина залишається. І, в принципі, ж питання ставити вже достатньо така дурна ідея. Тому я просто запропоную тобі сказати щось, що ти маєш на думці зараз. Рівна хвилина, весь Крим тебе слухає і дуже уважно. Ой, важко. Загнав прямо в кут, дуже важко зорієнтуватися. Я дуже хочу в Красногвардійськ прогулятися курманом. Якщо у когось будуть якісь запрошення, будь ласка, я готовий до вас долучитися, зайти в гості, багато чого розказати про наш Крим. Найголовніше, ми не просто повернемося, ми повертаємося. І ми звідти ніколи не йшли. Ми будемо там. Це Україна. Дякую. З нами був неперевершений, як на мою думку, Сергій Братчук. Читайте його в Телеграмі. Цікавтесь тим, що він пише. Думає, він чесна людина. Власне, інших людей ми і не запрошуємо. Дякую пану Сергію. Дякую вам усім за увагу. Дивіться АТR далі.